GoStudy навчає іноземців чеської мови вже понад 20 років. Ми спеціалізуємося на підготовці студентів до подальшого навчання чеською, а також допомагаємо з адаптацією в країні. Сьогодні у Чехії понад 300 тисяч людей з України знайшли тимчасовий прихисток. Для акліматизації у новому суспільстві необхідно розуміти місцеву мову. Особливо це важливо дітям, які мають йти у вересні до школи в іншій країні, а також студентам, які планують вступати у вищі навчальні заклади. За підтримки Міністерства освіти Чеської Республіки, школа GoStudy організовує безкоштовні інтенсивні курси чеської мови для учнів з України. Опанувати основи мови можна лише за місяць. Навчання на курсі досить інтенсивне – 4 уроки на день, 5 днів на тиждень. Усі уроки проходитимуть офлайн у навчальних центрах у Празі та Брно. Студенти навчатимуться у маленьких групах, не більше 10 осіб. Викладачі зможуть відповісти на всі запитання та приділити час кожному учню. Хлопці та дівчата вивчатимуть не лише літературну, а й розмовну чеську. Вивчать найуживаніші у побуті фрази, яких часом немає у підручниках. Наші вчителі подбають про те, щоб уроки були максимально продуктивними та цікавими. Інтенсивний безкоштовний курс – це 80 уроків. Пройти його можна в червні, липні або серпні 2022 року. Кожен студент після закінчення курсу та складання підсумкового тесту отримає сертифікат. Цей документ полегшить прийом учня до чеської школи та спростить початок навчання. Зареєструватися на курс можуть усі охочі віком від 14 до 18 років, яким була надана віза тимчасового захисту в Чеській Республіці. Тож як зареєструватися на курс? Студент повинен обрати, в якому місті він хоче навчатися. Наші курси доступні в Празі та Брно. Також необхідно заповнити просту реєстраційну форму. Після цього потрібно прийти до офісу школи. Студент одразу ж буде зарахований до навчальної групи та отримає електронного листа з детальною інформацією про курс та необхідні документи. Там буде вказано дату, час та місце початку занять. Важливо! Кількість місць на курсі обмежена. Поспішайте зареєструватись та забронювати місце. З турботою про вас та ваших дітей. Команда GoStudy.